Засідання розпочалося із півгодинним запізненням. За цей час у залі суду відбулося кілька словесних перепалок. А позивачу Андрію Іванову волонтери вручили соуси з хріном. Я просто обираюся, суддя прийде, щоб мені ставили це. О 10:40 суддя розпочала розглядати всі матеріали справи у трьох томах. Вивчала та роз'яснювала всі основні документи. Об 11:20 розпочалися судові дебати та репліки. Першою виступала сторона позивача, яка доводила, що громадські слухання стосовно перейменування вулиці не відбувалися. Ми сьогодні говоримо не про те, на честь кого названа вулиця, а про те, що процедура з точки зору мешканців вулиці Кремлівської не була дотримана. Ми говоримо про порушення під час громадських слухань. 11 найменувань було предложено для 11 назв було запропоновано для перейменування. А міська рада тоді в свій час підтримувала рішення не перейменовувати. Порушені всі наші права. Бо коли казали, було обсуждено ці проблеми десь там біля обладміністрації, ніхто сюди не прийшов. Ніхто нашим жителям нашої вулиці про це ніхто не сказав. Іменами людей називати вулиці, я вважаю, не можна. Бо сьогодні він герой, а завтра з'ясується, що він ніякий не герой. Нащо це робити? Сторона відповідача та треті особи, представники Запорізьких міської ради та облдержадміністрації, теж отримали по 10 хвилин на виступи. Вони стверджували, що перед перейменуванням працювали відповідні комісії, відбувалися збори. Верховним судом визначено про те, що до повноваження обласної державної адміністрації, враховуючи номер чинного законодавства, не відносилось проведення громадських слухань. Нами було зібрано пропозиції, думка громадськості, була проведена відповідна робота щодо безпосередньо обласної комісії, відібралися пропозиції від міської ради. Представник позивача підтвердила, що зверталися, листа писали, і ви теж, Валерій Леонтійович, теж підтвердили, що ви підписували цю листа. Значить, ви приймали участь в обговоренні. Запорізька обласна державна адміністрація провела державницьку позицію, організувала збір пропозицій від громадськості щодо перейменування вулиць. Ми надавали свої пропозиції. Обговорювали це на протязі 5 днів. Собирали батьків, родичів, зацікавлені особи були всі з міста. І також була комісія з міської ради. І ми оговорювали кожного кандидата, кожного героя. Доки суддя понад 40 хвилин перебувала у нарадчій кімнаті, час від часу між сторонами позивача і відповідача відбувався діалог. Після понад двогодинного розгляду справи суддя Юлія Бойченко оголосила рішення. Рішення про перейменування вулиці Кремлівської на Синенка – законне. Про визнання протиправним та скасування розпорядження в частині перейменування вулиці Кремлівська на вулиці Сергія Синенка відмовити. Приймати рішення чи подавати апеляцію будемо після перегляду і вивчення рішення суду. Ми не проти родини загиблого. Ми проти рішення Костянтина Бриля, яке він приймав без належного обговорення із мешканцями. 13 і 14 рік – це хаос. Ми говоримо, що була порушена процедура виконання закону про перейменування. Я дуже задоволений рішенням суду. Ми чекали, що воно закінчиться все-таки. Ми повинні нести патріотизм дітям. Саме головне, що держава повинна нас устояти перед агресором, перемогти цього агресора, тому що агресор дуже сильний, коварний. Тому без патріотизму тут ми не можемо. Нагадаємо, голова громадської організації «Полк перемоги» Андрій Іванов оскаржував у окружному адміністративному суді Запоріжжя рішення спеціальної комісії Запорізької облдержадміністрації від 19 травня 2016 року про перейменування вулиці Кремлівської на Героя Небесної Сотні Сергія Синенка. Перше судове засідання відбулося 14 грудня 2016-го. Спалили Сергія Синенка 13 лютого у його власному автомобілі за 20 кілометрів від Запоріжжя на дорозі між селами Червоний Яр та Іван-Город Запорізької області. Ідентифікувати особу загиблого вдалося лише за допомогою ДНК-експертизи. Йому було 35 років, без батька залишилося 4 дітей. Посмертно чоловікові було присвоєно звання Героя України, а у червні 2016-го на його честь перейменували вулицю в Запоріжжі. На будинку, де жив і народився Сергій Синенко, висить пам'ятна табличка. Пам'ять Сергія Синенка вшановують 20 лютого, у День Героїв Небесної Сотні. Також у День революції
Революції Гідності та Свободи, односельці, волонтери, бойові побратими, друзі та родичі учасника Євромайдану Сергія Синенка збираються біля його могили у селі Володимирівське Запорізького району.